Східна Африка початку ХХ століття. Прекрасний регіон. Його населяють різні живі організми. Африканські бджоли, слони, руські офіцери і аскарі. Незнайомі з терміном аскарі? Чудово! Ми якраз підготували лікнеп. Аскарі – це термін на позначення солдата, набраного з тубільного темношкірого населення. Саме слово аскарі з мови суахілі означає солдат. Вони були основною бойовою силою на Східноафриканському театрі бойових дій. З моменту встановлення кайзерівської влади в регіоні почалося формування підрозділів. Воїн аскарі підписував контракт терміном на 5 років з правом продовження, а за службу він отримував різні плюшки. На момент початку Першої світової війни в німецькій Східній Африці нараховувалося 216 німецьких офіцерів та 4500 темношкірих воїнів аскарі в якості солдат та жандармів. Спочатку африканським військам видавали 11-мм однозарядні гвинтівки Маузер М187 і магазинні М1871-84. Згодом сучасніші гвинтівки Маузер Манліхер М1888 з бездимним порохом і, нарешті, Маузер М1898. Лише деякі портові гарнізони мали важче озброєння. Пара кулеметів «Максим», а також на всю Східну Африку нашкребли цілих 3 латунних гармати 1870 року. З огляду на скутність власних сил та ізоляцію від метрополії, цивільний уряд зажадав не приєднуватись до війни, навіть якщо доведеться капітулювати. З цим був незгоден Пауль Еміль фон Летту Форбек, командувач німецьких військ Східної Африки. Человек, при жизни ставший легендой. Человек, признанный, известный, авторитетный, мэтр. Человек, который творил эту эпоху и который сам стал эпохой. Человек, которого я очень уважаю и люблю. В розмові з губернатором у відповідь на репліку «Я захищаю колонію» він відповів «А я захищаю батьківщину». Бойові дії він почав з атак на угандійську залізну дорогу. Проте важливою битвою, де головну роль зіграли саме аскарі, стала оборона міста Тангер. Війська Британської Індії вночі 3 листопада здійснили висадку неподалік і почали просування. Одразу ж вони зустрілися зі шквальним вогнем кулеметів та гвинтівок аскарі та змушені були відступити. Таким чином, аскарі змогли відігнати противника, який переважав їх в 4 рази. За виграний час Леттоу підвів ще 600 бійців. Британці ж висадили ще 7 тисяч індусів. На ранок 3 листопада співвідношення сил було 1 до 10. Леттоу замаскувався від місцевого і пішов у розвідку на пляж. Там він ледь не потрапив в полон. 4 листопада без будь-якої артпідготовки шаховим порядком британці пішли у наступ. Вони зіткнулися з гарно облаштованою обороною, а також з бджолами, вуликами яких рясніло поле бою. Британці понесли важкі втрати і відступили на берег, а вночі почали втечу на кораблі. На пляжах Леттоу зміг залутати 12 кулеметів, сотні гвинтівок і 600 тисяч набоїв, а також форму та ковдри. Протягом цієї операції британці втратили 800 бійців убитими, 200 зниклих безвісти та 500 важкопоранених, котрих не можна було евакуювати. Німці ж втратили 15 білих офіцерів та 54 бійців аскарі. Ця перемога згуртувала навколо Летова населення колонії і подарувала лояльність аскарі та свободу дій. Пізніше Летов опише важливість цієї перемоги такими словами. Безперервний вогонь втратив свій жах для наших хоробрих Скориставшись оперативною перевагою, Леттоу зміг збільшити свої сили вдвічі та роздобув важке озброєння з підбитого крейсера Кёнігсберг. З отриманими ресурсами він успішно вів бойові дії проти Антанти протягом 4 років, перейшовши до тактики партизанської боротьби. Знаковими операціями були рейди на угандійську залізну дорогу та португальський Мозамбік. Звісно, Леттоу Форбек – людина екстраординарна і обдарована.
Проте він не міг би досягти таких успіхів без своїх вірних аскарів. Що ж змушувало їх слідувати наказам свого генерала усі 4 роки? Навіщо ризикувати власним життям заради колоніального режиму, який не минулої 20 років, як залізною рукою, став тримати місцевих? Лояльності аскарі сприяло декілька факторів. По-перше, це адекватна просвітницька політика в колонії. Були відкриті сотні шкіл рідної мови. По-друге, підрозділи аскарі були грамотно організовані. А саме, на 10-ку аскарі приходився один білий офіцер. Також темношкірі теж могли ставати сержантами і лейтенантами. Німецькі білі офіцери часто брали участь у боях на рівних з аскарі, на відміну від інших колоніальних військ. По-третє, аскарі все ще були носіями племінної ідентичності. Тому вони сприймали своїх офіцерів як вождів і довіряли їм свої життя. Кінець війни Летоу зустрів в Родезії, в захопленому місті Аберкорн, разом із залишками своїх військ, через 3 дні після підписання перемир'я. По закінченню війни аскарі спіткала важка доля. Британці закрили їх у табори для військовополонених, умови в яких були нелюдські. Через це за кілька днів спалахнув бунт. Аскарі втекли, знайшли Леттова і попросили його очолити їх і продовжити боротьбу. Проте він відмовився і запевнив у тому, що вплине на покращення умов табора. Проте Леттов не зміг виконати свою обіцянку, через що значна частина його колишніх підопічних померла від хвороб. Проте Леттов не забув про аскарі і зі своєї кишені виплачував їм невелику пенсію. У 1953 році, подорожуючи до Південної Африки, він приплив у Дар-ес-Салем, колишню столицю Ост-Африки, де його зустріли 400 ветеранів аскарі, котрі були неймовірно раді бачити свого командира, і пронесли його на своїх плечах до готелю. У 1964 році, по смерті Леттова, Федеративна Республіка Німеччина ввела пенсії для воїнів-ветеранів аскарів.